велика честь, перепрошуємо за затримку, вибачте, все-таки це такі. Перша пісня називається «Мальва», вона про Харків, вона про любов до мами, вона про харківських пацанів, які тут народилися, тут живуть, і таких трішки хуліганів, але насправді дуже хороших людей. Всі разом, нас багато, і ми обов'язково переможемо цю наволоч, і перемога буде за нами. Ми ще не раз зустрінулися з вами, сьогодні, на жаль, ворог не дає нам раду на лягу, недалеко від нас, тому ми вдячні за те, що ви з нами на передовій, і ми не боїмося ні градів, ні обстрілів, і підтримуємо одне одного. І від нашого батальйону вам дуже велике дякую. Yeah.
Дякую.